Комунальне підприємство «Смілокомутеплоенерго» буде проводити модернізацію на об'єктах підприємства. Щоб наступного року район радіоприладного заводу опалювати було економніше, планують законсервувати котельню номер 25. Щоб отримати дозвіл на такі кроки, підприємству потрібне рішення міського виконавчого комітету. Програма, яка представлена на затвердження виконавчого комітету, включає в себе 4 проекти і будівництво одної котельні по ліквідації котельні радіоприладного заводу. Це те питання, яке піднімали постійно, і ми хочемо піти вже в напрямку тому, щоб ми відмовлялися від тих потужностей, які є на сьогоднішній день, які нам необхідні. Да. Для цього ми на сьогоднішній день проводимо перемовини з водоканалом і готується проект рішення про передачу нам 3 бойлерних на баланс, і в цих бойлерних локально будуть розташовані, згідно проєкту, квартальні котельні, які будуть опалювати та навантаження, яке залишилося в житлових масивах. Тому що на радіоприладному заводі вже навантаження як такового немає. Цю інвестиційну програму планують втілити в життя вже наступного року, а за цей час виготовлять проєкти. Роботи підприємства планує проводити за власні кошти та залучати інвестиції. Вона включає в себе 4 проєкти і одне будівництво. Тут економії ми ніякої поки не візьмемо. Для того, щоб приступити до цього, спочатку треба рік з проєктами возитися. Тому поки ми возимося з проєктами, а потім уже окупаємось по кожній топочній, яку ми поставимо, або локальній котельні, яка буде стояти у цьому приміщенні, 3,5-4 роки. Вже просчитано. Ми на рік даємо цю програму. Вам достатньо? Ми кажемо виготовити 4 проєкти і зробити одну. Це за рахунок коштів комунального підприємства. Те, що ми отримуватимемо від сплати за наші послуги, які ми надаватимемо, ми ж не просимо ні в кого. Це інше питання, коли вже буде будівництво, коли будуть проекти, там економічний висновок і там сказано, коли окупаємось кожного проекту. Дану інвестиційну програму комунальному підприємству затвердили одноголосно члени виконкому. Втілення цих проєктів буде сприяти підвищенню якості теплоносія, що отримують споживачі мікрорайону РПЗ, та зниженню тарифу за цю послугу, запевняють тепловики.